Хотів би жити знов у горах, Джордж Байрон. Чим у Німеччині була університетська наука, тим у Великій Британії політика. Тож молодого англійця, що покинув засідання Палати лордів заради далекої подорожі, цілком можна порівняти з німецьким студентом, який дозволив собі іронізувати щодо гегелівської науки. Щоправда, аби знехтувати палатою лордів. Туди ще треба потрапити, проте в цьому для деяких англійських юнаків не було жодних проблем. Лордами не ставали, а народжувалися. Це був спадковий титул, спадкове місце у верхній палаті парламенту. Джордж Ноел Гордон Байрон народився в Лондоні у сім'ї збіднілих аристократів. У 10 років майбутній поет, як старший чоловік у родині, успадкував від діда титу лорда. Батька він втратив у ранньому дитинстві, а старший двоюрідній брат загинув на війні. Разом з матір'ю Байрон жив у Шотландії, але титул зобов'язував перебувати поблизу родового маєтка в Англії у місті Ноттінгемі. Один з ранніх творів митця хотів би жити знов у горах, саме і пов'язаний з вимушеним прощанням Шотландією, яку він любив як батьківщину. Освіту Байрон здобував у закритому навчальному закладі в Хароу. Через непростий характер юнак часто конфліктував з однокласниками. Кульгавий від народження він глибоко страждав через своє каліцтво, гостеро переживав образи. Щоб позбутися почуття меншовартості, поет займався боксом, верховою їздою, плаванням. Згодом численні його шанувальники кульгатимуть лише для того, щоб бути схожими на кумира. У 1805 році Байрон вступив до Кембриджського університету, де й почав писати вірші. 13 березня 1809 року, досяг же повноліття, за британськими законами, 21 рік, Байрон посів законне місце в палаті лордів. Лорд Байрон попрямував до столу, де мав прийняти присягу, згадує той день один з очевидців. Після присяги канцлер підвівся і підійшов до нього, тепло усміхаючись і простягаючи руку для вітання. І, хоча слів я не розчув, здавалося, він висловив йому якусь похвалу. Усе це було перекреслено лордом Байроном, який стримано вклонився, простягнув канцлерові тільки кінчики пальців, хоча, мав би щиро потиснути йому руку. Після того лорд Байрон декілька хвилин посидів у недбалій позі на одній з порожніх лав і вийшов. Автора наведених спогадів друга Байрона така зухвалість вразила насамперед, тому що він знав молодого лорда люб'язним, уважним і тактовним. Чому ж таку важливу хвилину Байрон не виявив своїх найкращих рис? Річ, очевидно, у тому припускає українська дослідниця англійської літератури Павличко, що така, як у палаті лордів манера поведінки, властива для Байрона і в багатьох інших випадках, була своєрідною реакцією на самотність, на зневагу, якої він дуже боявся, адже був бідним, обтяженим боргами та ще й поетом-початківцем, який заслужив розгромної рецензії. Розгромна рецензія в шотландському журналі Единбург Рев'ю, що був виразником ідей британського романтизму, вийшла на першу лірічну збірку Байрона Години розваги у 1807 році. Відтоді поет зненавидів перше покоління британських романтиків. За кілька днів після присяги в палаті лордів побачила світ сатирична поема Байрона. Англійські барди і шотландські оглядачі. Відтак у молодого автора з'явилися численні вороги. Один з ображених ірландський поет романтик Мур навіть викликав зухвальця на дуель, щоправда, Байрон виклику не отримав. У червні, у 1809 року, він вирушив у дворічну подорож країнами Південної Європи та Близького Сходу. Те, що для багатьох романтиків було лише мрією, поет утілив у життя, його втеча з європейської столиці до ясної блакиті екзотичних країв, стала справжнім символом романтизму. Під час подорожі Барон починає писати свій найзнаменитіший твір поему Паломництво Чальд Гарольда. Зважитися працювати в жанрі, що посідав центральне місце в європейській літературі, було аж надто сміливим кроком, однак протягом тисячоліть поема не раз видозмінювалась від епічної Гомер Вергілі до ліричної, і саме сміливому експериментатору Байрону судилося започаткувати четвертий ліроепічний рід літератури. Паломництво Чальд Гарольда складається з чотирьох розділів за традицією епічних поем Гомера, названих піснями. Як автор ліроепічних творів Байрон ішов від складнішої будови вірша до простішої, а не навпаки, так його пізній твір роман у віршах Дон Жуан, написано Октавою. Винайденою поетами італійського відродження і пов'язаною з іронією та глузливо легковажною інтонацією, тим часом як строфа паломництва Чальд Гарольда ускладнена октава. саме ж її ускладнення винахід поета англійського відродження Спенсера. Головний герой байронової поеми Чальд Гарольд. Нащадок давнього і колиславного роду. Здавалося, він мав бути щасливим і цілком задоволеним своєю долею. Однак, у 19 років Чальд Гаральда раптово спіткає фатальна хвороба розуму і серця. Переситившись благополучним, безтурботним життям, юнак починає відчувати відразу до всього, що його оточує. Тепер батьківщина здається йому тюрмою, а рідна домівка могилою. Перші дві пісні, поеми було створено протягом 1809-1811 років. І хоч би яким ліричним спочатку здавався головний герой твору. Розчарований Чальд Гаральд у перших двох піснях він поступово стає щиро зацікавленим мандрівником, а його щоденникові записи набувають ознак ліроепосу. Наприклад, Чальд Гаральда так вразили іспанські дівчата, які на рівні з чоловіками воювали проти війсь Наполеона, що на якусь мить він навіть забув. Романтик мусить ставитися до жінки недовірливо. Чайльд Гарет спромігся критично оцінити себе і замислився над незвичним для нього запитанням А що моє кохання може дати їй? Це почасти розкриває психологію героя і ніби обіцяє подальший розвиток його характеру. Однак час ліро епічного роду європейській літературі взагалі і у творчості Байрона, зокрема, ще не настав. Після повернення з романтичного паломництва і чотирьох бурхливих років перебування в Англії, Байрон знову і вже назавжди від'їжджає за кордон. Там він пише третю. Та четверту пісні паломництва. У них він уже не дивиться на світ крізь призму сприйняття Чальд Горельда як окремого персонажа, героя не ліричного, а епічного. По суті, епічний герой як таки зникає і поема набуває суто ліричного характеру. Та й більшість романтичної європейської молоді ще не готова була подивитися на себе збоку. Тож не бажала існування епічного героя, відстороненого від душі свого кумира Байрона. Одного ранку я прокинувся знаменитим. Цей вислів, що став крилатим, належить саме Байрону, і в його вустах був просто констатацією факту. Здавалося, ніщо не віщувало такої удачі. Поет дуже нервував, ідучи до Лондона з двома піснями своєї першої поеми. Особисто незнайомий ні з ким зі столичних літераторів, він, однак, заочно встиг образити багатьох. І от перша несподіванка, мур, який колись викликав Байрона на дуель, поспілкувавшись із ним і прочитавши його нові вірші, щиро полюбив поета. Відмура, звіска про нового, змужнілого Байрона та його зрілі твори швидко поширилася Лондоном. Усі нетерпляче чекали публікації паломництва Чальд Гарольда і не розуміли, чому зволікає видавець. А видавець чекав першого політичного виступу лорда Байрона. 27 лютого. 1812 року Байрон виступив у палаті лордів з приводу скандального закону про лудитів робітників, які нищили верстати, вважаючи їх причиною зменшення кількості робочих місць. Цих темних ницих ворогів прогресу члени обох палат. Зневажливо називали голотою. Усім було зрозуміло, що парламентська більшість підтримує законопроект, який передбачав для лудитів смертну кару. Виступ Байрона вже нічого не міг змінити. Як завжди, поет був один проти всіх. Однак його зворушливі слова сколихнули суспільство. Наступного дня Байрон прокинувся знаменитим. Ранкові газети надрукували його промову, а заповзятливий видавець за лічені години Продав заздалегідь відруковані примірники паломництва Чальтгареда. Надалі публіка захоплено зустрічала кожний твір Байрона із циклу Східні поеми. Найбільшого ж успіху зажив корсар. Уже в перший день було продано 10 тисяч примірників поеми, а її загальний наклад становив 25 тисяч цифра для початку 19 століття майже неймовірна. Гострота почуттів, втрачена, на думку Байрона, представниками західної цивілізації, завжди була головною творчою силою світової культури, тож він послідовно протиставляв цивілізації самовдоволених міщан цінності Світового Духу. У 1814 році на прохання свого друга. Кінерда Байрон узявся писати тексти романсів на музику композиторів єврейського походження Натана Ібрема. Так було створено цикл Єврейські мелодії у 1815 році, що став одним з найкращих у світовій поезії. Працюючи над єврейськими мелодіями, Байрон звернувся до біблійної, тобто давньоєврейської традиції, тому в поезіях цього циклу виразно вчуваються мотиви псалмів Царя Давида, створено його яскравий художній образ. Найвідоміша поезія з єврейських мелодій. Мій дух як ніч перекладена багатьма мовами світу. Для кращого розуміння цього твору, напевно, треба хоч трохи знати його біблійну основу, книгу псалмів і першу книгу царів. Отже, розчарована черства людина, чий дух як ніч це цар Саул. Якось, аби розвіяти суму нудьгу, він покликав до себе арфіста Давида. Утішаючись черевливою музикою, цар не знав, що Бог таємно від людей уже обрав Давида на царство. Саме він мав заступити Саула, який прогнівив Усевишнього своїм темним духом. Усе, чим за Байроном відрізняється сильна природна людина сходу, від кволого штучного мешканця заходу зводиться до здатності яскраво виявляти свої пристрасті, виплакати сердечні муки, померти від кохання, убити з ревнощів. І всюди, на схід від заходу, Байрон знаходить такі риси, наприклад, в Україні. Байрон ніколи не був в Україні, але прочитав у Вольтера, що ця країна завжди прагнула свободи. Російському царю Петру, як тирану Вольтер, протиставив Мазепу, як борця за волю батьківщини. Цій антитезі Байрон надав суто романтичного звучання в поемі Мазепа, написаній у 1818 році. Варто зауважити, що Мазепа найсимпатичніший з усіх екзотичних героїв Байро. Характер гетьмана представлено в розвитку. Поет зображує його і молодим, і старим. Під час утечі від війська Петра І після поразки в Полтавській битві Мазепа розповідає про свою молодість шведському королю Карлу XII. На думку Байрона, він і тоді не вчинив нічого поганого, хіба що закохався в юну дружину старого графа. Цей епізод, як і всі інші факти, покладені в основу поеми, автор запозичив у Вольтера. Водночас під пером поета-романтика постать українського гетьмана набула героїчних рис. Тим часом, як у Вольтера була епізодичною в описі конфлікту між Петром і Карлом. У Байрона Мазепа постає справжнім воїном, який про коня й рушницю дбає більше, ніж про себе. І з цього приводу шведський король робить гетьманові щирий комплімент. Особливо ж відзначає те, як Мазепа тримається в сідлі. Бо славу топчеш ти на ріках і просторах степу. О я прокляв, сказав Мазепа ту школу, де я вчився їзди». Історія свідчить, що шлях Мазепи до трону був зовсім не таким романтичним, як та школа, про яку він розповідає Карлу. Проте це не вигадка Байрона, а припущення Вольтера, котрому поет цілком довіряв, поважаючи як історика, філософа і письменника. Вольтер, а за ним Байрон, помилялися, вважаючи Мазепу. Польським шляхтичем, який випадково потрапив в Україну, писала Павличка. Однак у цій помилці була своя романтика. У чужих землях Мазепа завойовує владу, славу, навіть королівський титул це романтичний міф, на якому частково відбилася особистість самого Байрона, який у чужій країні Італії став карбонарієм. А потім прагнув приєднатися до Болівара в Перу, чи очолити або хоча б об'єднати національно визвольний рух Греції. У поемі Байрон скористався цим романтичним міфом, аби наприкінці своєї оповіді Мазепа зробив філософський висновок про незбагненність людської долі. Щоправда, Карл XII не почув слів, які могли б стати для нього повчальними. Та ви дивуєтесь, чому король не дякував йому за повість. Він причину знав, король уже з годину спав. У цих рядках Байронівський Мазепа постає романтичним філософом, схожим на Колрірського старого моряка, адже тільки філософ романтик здатен відкрити свою рятівну істину слухачеві незалежно від його стану. Тут простежується пародія на Колріджа, як і всіх лейкістів Байрон його не любив, і та романтична іронія, що стала основним забарвленням творів пізнього етапу творчості поета. Байронівська іронія, писала Павличко, виникла як реакція проти романтичного світосприйняття в цілому. Водночас вона була закономірним розвитком романтизму, його другим дном. Романтична іронія передбачає обов'язкову подвійність ракурсу самої оцінки подій. Це одночасно і повага і зневага до власного почуття чи ідеї. Власне, романтичне. Двосвіття передбачає романтичну іронію як ставлення світів один до одного, а тому заганяє романтичного героя і, передусім, романтичного автора у глухий кут. Отже, на кінець першої чверті ХІХ століття назріла потреба в новому світогляді, новій філософії і новій поезії. Про це поговоримо в наступній частині підручника.